Всім привіт! Сьогодні в онлайн-магазині НБУ в продажу був довгоочікуваний набір срібних монет «Щедрик колядка дзвонів». Вийшов цей набір ще 21 грудня 2023 року, перед Різдвом. Я сподівався, що на Різдво в 23-му році випустять його в продаж. Але тоді він так і не з'явився. Хоча трохи згодом стали з'являтись монети в продажу на вторинному ринку. Скоріш за все, це ті монети, які були під час презентації. Вже в 2024 році монети іноді з'являлись в банках-дистриб'юторах в невеликій кількості і по ціні більше 20 тисяч за набір. І ось нарешті НБУ випустив Щедрика в реалізацію. Вартість набору складає 9 868 гривень. Продажу було 2500 наборів. Незважаючи на високу вартість, монети досить швидко розібрали. В 10.01 вони вже скінчились. Мені вдалося придбати і Щедрика, і Калину. Монети «Ой у лузі червона калина» теж розібрали, хоч і без ентузіазму. Їх можна було легко придбати на протязі приблизно хвилин 30. Огляд на цю монету я вже робив, посилання буде в описі до відео. Одразу після закінчення торгів почали з'являтися оголошення з перепродажу монет по 18 тисяч і більше. Не впевнений, що по такій ціні зараз їх дуже легко продати, треба послідкувати за аукціонами, до якої вартості розженуть. Якщо чесно, дуже хотілося б залишити цей набір собі. Але хто зна, може теж виставлю згодом його на продаж, після того як зніму огляд. Напишіть, а ви придбали цей набір? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.